Дивіться випуску. Шосте срібло для України здобула велосипедистка Олена Старікова. Олімпіада завершена. Україна здобула 19 нагород. Небезпека для врожаю на Дніпропетровщині. Браконьєри нищать лісосмуги. Чому ніяк не вдається впіймати ділків? Музей ракетних військ на Миколаївщині. Чому його варто відвідати? В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. 19 медалей збірна України на Олімпіаді в Токіо здобула більше нагород, ніж 5 років тому в Ріо. Останню медаль у нашу скарбничку сьогодні вранці додала Олена Старікова. 25-річна українка взяла срібло у жіночому спринті на велотреку. Власне, вже вихід у фінал став здобутком. Востаннє у велоспорті ми піднімалися на п'єдестал ще 2008-го в Пекіні, а срібло і поготів було ще в Сіднеї 21 рік тому. Сьогодні у фіналі Олена поступилася світовій рекордсменці із Канади, Келсі Мітчелл. Це 19-та медаль України в Токіо і 6-та срібна. Також у нас 12 бронзових нагород і золото Жана Беленюка. Це 44-те місце у світі. Сьогодні закриття 32-х літніх Олімпійських ігор. Прапор понесе Людмила Лузан. Наша веслувальниця виборола в Токіо бронзу та срібло. На фронті за минулу добу один наш військовий загинув і двоє дістали поранення. Наразі стан одного з бійців важкий, другого задовільний. Напередодні російські окупанти 6 разів відкривали вогонь. У напрямку Пісків гатили із протитанкових ракетних комплексів, поблизу Шумів – зручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Із заборонених мінометів 120-го калібру та підствольних гранатометів окупанти обстрілювали «Золоте-4». Гаряче було також біля Невельського та Кримського. Сьогодні ворожих атак поки не було. Обвинувачених у викраденні та вбивстві євромайданівців випустили на свободу. Вночі в них сплив термін запобіжного заходу. Подовжити його мав Білоцерківський суд, але судді колективно пішли у відпустку. Йдеться про підозрюваних Івана Новотного і Сергія Мисливого. Їх затримали торік. Обох звинувачують у викраденні під час Євромайдану активістів Ігоря Луценка та Юрія Вербицького. Останнього потім знайшли мертвим. Іван Новотний вже покинув СІЗО цієї ночі. Мисливому оголосили додаткову підозру. Він може бути не лише виконавцем злочину, але й організатором. Напередодні Печерський суд почав розгляд запобіжного заходу Мисливому, але оголосив перерву до сьогодні. Нині активісти побоюються, що обвинувачені можуть втекти з країни, як це зробив цього тижня один із колишніх беркутівців, який проходить у справі Майдану. Цієї ночі пішов життя один із найвідоміших художників України – Олександр Гройтбурт. Йому було 59 років. Колеги кажуть, митець тривалий час хворів. Він був одним із засновників українського постмодернізму. Його роботи представлені на художніх виставках по всьому світу, а 2009-го картину «Прощавай, Караваджо» на аукціоні в Лондоні продали за 97 тисяч доларів. Ще з 90-х Гройтбурт почав організовувати виставки сучасного мистецтва в Одесі. Він найбільше мріяв створити так і музей у місті. 2018-го художник очолив Одеський художній музей. Аварійну галерею із дірявим дахом він перетворив на сучасний культурний центр. Та попри це Одеська облрада достроково розірвала контракт із директором. Далі були суди. На підтримку Гройтбурта одесити приходили на масові акції протесту і врешті його таки поновили на посаді. Але боротьба забрала багато сил і часу в художника. Останні роки в музеї почали проводити лекції, літературні та музичні вечори. Потік людей не припиняється і досі. Європа продовжує боротьбу із лісовими пожежами. В Греції за добу виникло 426 нових осередків. Битва із вогнем триває на острові Евбея. Полум'я фактично розділило його навпіл. Два інших потужних займання пройшлися півднем півострова Пелопонес. На північ від Афін пожежа дісталася до національного парку Парніс. Нагадаю, участь у гасінні грецьких пожеж беруть і українські вогнеборці. 7 серпня загін ДСНС рятував від вогню населені пункти в периферії Спатарі. Нещадно нищить вогонь і Сибір. Напередодні в Якутії полум'я поглинуло село Бязькуель. Згоріли 30 будинків. Боротися із вогнем тут заважають вітер та відсутність водойм.
У Туреччині дочекалися дощу. Злива порадувала мешканців району Манавгард, який загорівся одним із перших. Більшість осередків займання в країні вже взяли під контроль. Вогнеборці продовжують поливати спалені території, аби не виникло нового займання. Наша робота – не допустити, аби вогонь дійшов до поселення і зменшити збитки людей. Також намагаємося загасити тління на вже вигорівших ділянках, щоб через розсипання іскр не виникла нова пожежа. В Україні досі без світла 55 населених пунктів у 7 областях. Все через грози та шквали, які напередодні накрили частину східних, центральних регіонів та Одещину. Харків взагалі засипало градом, крига інколи сягала розміру волоського горіха. Град побив городину і дерева, опади прийшли вранці у районі Північної Салтовки та Великої Данилівки. Потужні грози із градом приніс циклон із центром над країнами Балтії. Страшна аварія сталася на заході Туреччини. Перекинувся пасажирський автобус. Загинули 14 людей, 11 з них на місці події. Інцидент стався у провінції Балыкесир. За попередніми даними, водій втратив керування. Правоохоронці почали розслідування причин аварії. У Харкові п'яний водій керував маршруткою повною пасажирів. За свідченнями людей, він неодноразово порушував правила дорожнього руху, ледь стояв на ногах і в нього заплітався язик. Маршрутку зупинила поліція. Копи також помітили у водія ознаки сп'яніння від проходження тесту на драгері. Чоловік відмовився, натомість пропонував поліцейським хабар у 20 тисяч гривень, аби вони не складали протокол. Копи викликали слідчо-оперативну групу. Вони будуть розслідувати спробу дати хабар за нетверезу їзду. Водієві доведеться сплатити штраф 17 тисяч гривень. До того ж, суд може позбавити його права кермування на рік. Натиснути на кнопку, що запускає умовну ракету з ядерною боєголовкою, покататися на танку та зануритися у життя колись секретної військової бази. Все це можливо в унікальному музеї ракетних військ на Миколаївщині. Він розташований у справжній військовій частині. 20 років тому вона була роззброєна після відмови України від ядерного статусу. Такий же музей є лише у США, розповідає Олена Горячева. Расчет, внимание, пуск. Вот пошла пусковая кадограмма. Боевой режим. План. Это куда наши ракеты должны идти. Славнозвісна червона кнопка, завдяки якій Радянський Союз погрожував Третьою світовою війною, нині унікальний експонат музею ракетних військ стратегічного призначення. До командного пункту запуску ракет з ядерним зарядом 45 метрів, сходи під землю 170 метрів спеціального коридору «Патерни» та 12 поверхів ліфтом униз. Усередині холодно, але туристам подобається. Музей унікальний, особливо цікаво тут під землею, вражаючий спуск. Дуже захоплюючи, мої діти не очікували, що побачать справжню ракету СС-18. Для цивільних людей це незвичне місце. Музей розташований за 20 кілометрів від Первомайська в колишній суперзасекреченій військовій базі. Тут зберегли частину шахти, у якій стояла ракета. І за 20 років роботи в музеї назбирали 24 тисячі експонатів. Це й ракети, спеціальні машини, літаки, бронетехніка. Один із незвичних експонатів – 34-метрова балістична ракета, яку 30 років тому американці назвали «сатаною». Вона занесена в книгу рекордів Гіннеса. Американці признають, що це дійсно унікальніша ракета. Вона унікальна своїми мощностями, своими разработками. И плюс дело в том, что она несла очень огромный, будем говорить, боезаряд. Ну, это 211 тонн, можете представить, вот так она должна лететь. Нескінченний потік туристів не переривається навіть у будні. Серед відвідувачів багато також іноземців і військових. Такий же музей, як сумна пам'ятка Холодної війни, є лише у США. Та українська експозиція вражає. Масштабність підземних будівель. И сколько человеческих сил и ресурсов было потрачено. Интересна история военной части. Мой отец служил в таких подобных частях. Вот, немножко в эту историю погрузиться. За 6 тысяч гривень можно навіть покататись на танку. А за 150 гривень за дорослого та 20 за дитину екскурсоводи музею занурять у світ високотехнологічної ядерної зброї. Адже вони – колишні військові ракетники і досконало володіють інформацією. Та розповідають усе ж таки не все. Деякі дані секретні і дотепер. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV.
За минулу добу в Україні зафіксовано понад 600 нових хворих на ковід, серед них 45 дітей та 11 медпрацівників, одужало 235 людей, померло 10. До лікарень потрапило понад 500. Найбільше хворих у Херсонській області – понад 100 людей, також багато нових інфікованих у Дніпропетровській, Одеській, Харківській областях та в столиці. Напередодні свою першу дозу вакцини отримали понад 50 тисяч українців, загалом щеплені двічі – майже 2 мільйони 400 тисяч людей. У США стрімко зростає кількість заражень коронавірусом, зростає кількість госпіталізацій. Лікарі особливо занепокоєні в Південних Штатах. Жертвами штаму Дельта тут стають невакциновані дорослі, а також діти. Зокрема, у Флориді медустанови вже заповнені хворими. На повну потужність працюють шпиталі у Техасі. Кількість інфікувань у США щодня понад 100 тисяч. А в Європі тим часом протестують. У Франції на мітинг проти санітарних перепусток вийшли понад 200 тисяч людей. Вважають запровадження сертифікатів порушенням прав і свобод. Відзавтра перепустки знадобляться для відвідин ресторанів та проїзду у транспорті. Також медики мають обов'язково пройти вакцинацію до середини вересня. Проти зелених паспортів протестують і в Італії. Їх вже вимагають у кінотеатрах, кав'ярнях, спортивних залах та інших закритих приміщеннях. Врятувати врожай на Дніпропетровщині фермери страждають через чорних лісорубів. Ті нещадно ріжуть посадки біля полів, вирубують під корінь, а саме дерева захищають врожай від посухи, вітру чи навпаки надмірного зволоження. Додають клопоту часом і самі фермери, коли, аби позбутися стернії, просто підпалюють, а вогонь не вибирає, що нищити. Ось подивіться, пожалуйста, ось дорога, по якій вивозилася. От посадка наша, да? Закатали, по самі не можу. Людській нахабності немає меж. Фермер Олексій досі не може повірити, що так звані чорні лісоруби дісталися і його полів у селищі Губиниха. Ділки виїздили колію прямо через поле до посадки. Тепер фермер ще більше переймається, чи будуть врожаї. На даний момент ось просіки є, випиляна посадка. Воно ж нічого задерживати не буде. І на той от я посію, я не знаю, що в мене буде. Діло в тому, що воно повимерзає на цих участках, воно буде вимерзати, ерозія землі починається. Головна нажива браконьєрів у цьому регіоні – ось такі кремезні дуби. Їх у посадках, які розмежовують і прикривають від вітру та негоди фермерські угіддя, найбільше. Ну, дивіться, подивіться, це спиляний дуб. Цьому дубу в межах 50 років. Цей дуб своїм корінням скільки сили утримував переміщення ґрунту, що дійсно… Любу непогоду він мог претерпіти. Куб обрізного бруса дубового – $600. Два роки тому назад ми гуртом затримали групу тут лісорубів. Ну і що ви думаєте? Покрутилися, відкрили справу і закрили справу. У прокуратурі запевняють, активно працюють над встановленням осіб-порушників. Хоча й визнають, кілька разів правоохоронні органи цю справу намагались закрити. В цій справі приймалось рішення про закриття. Прокуратурою відреаговано, вжито заходів, скасовано постанову про закриття. Запевняю, що досудове розслідування активізоване. Процесуальним керівником надано вичерпні письмові вказівки. Окрім затримання вологи, посадки ще й захищають від суховіїв. Без насаджень довкола полів степи Дніпропетровщини перетворюються на пустелю. Смерчі, які вже трапляються в області, перші ознаки великих проблем. При отакій роботі чорних лісорубів посадки голі стоять, і вітер гулятиме, і вийде те, що вся оцей ґрунт, оцей що цінний ґрунт верхній, наповнений гумусом, буде здуватися десь або до дороги, або десь у вугол. А фермер то надіється, що на врожай. Ще одна біда. Чимало посадок у регіоні вже знищив вогонь через несумлінних фермерів, які підпалюють стерню. Так вони дешево і швидко прибирають поле під ріпак. Методи шкідливі і для ґрунту, і для довкілля. Проте сучасна техніка, яка дає змогу сіяти ріпак прямо по стерні, не всім по кишені. Тож і виходить, що фермери самі вбивають свою землю. Урожайність менше, ніж в західних країнах. Потому что мы еще не научились культурных агротехнологиям совершенно современным.
посадки как раз и создают очень благоприятные условия для этого микроклимата, который необходим растениям. Люди ще не розуміють, що воно таке. Я перейшов на нульову технологію, на технологію стріптіл. Я стараюсь побільше зігранити пожнивні остатках на полі. І там вже третій, четвертий рік я бачу, як працює ця технологія, розумієте? Я бачу, що там урожаї почали підвищуватися. Я бачу, що там меншими гербіцидів там користуємося. Україна серед лідерів у Європі за площами сільськогосподарських угідь. Понад 40 мільйонів гектарів. Це майже по гектару на людину. Закордонні сусіди в середньому мають удвічі менше, але виграють завдяки високій якості обробки своїх земель. Марина Мазурак, Єгор Ромахло, Денис Сінегін, Факти, ICTV. І на цьому все. Підсумки дня дивіться о 18:45. До зустрічі. Гарного дня. We'll be right back.